Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 6 ранку 22 травня. Розпочалась 88-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Ворог продовжує завдавати ракетних та авіаційних ударів по території нашої держави. Збільшив інтенсивність застосування авіації з метою знищення критичної інфраструктури населених пунктів у зоні ведення активних бойових дій. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь посилили ведення розвідки. Відзначено розгортання додаткових засобів радіоелектронної розвідки у прикордонних районах Гомельської області. Зберігається загроза завдання з території Республіки Білорусь ракетних та авіаційних ударів по об'єктах на території України. На Сіверському напрямку ворог продовжує вести обстріли населених пунктів та інфраструктурних об'єктів у Сумській та Чернігівській областях. Здійснив обстріли в районах населених пунктів Бояри-Лежачі, Улиця, Бунякіни, Гірки, Грим'яч та Мурав'ї. На Слобожанському напрямку ворог силами окремих підрозділів зі складу 6-ї загальновійськової армії Західного військового округу та Балтійського флоту веде бойові дії з метою утримання займаних рубежів на Харківському напрямку та недопущення виходу наших військ на державний кордон. Угрупування сил противника проводить підготовку до відновлення наступу на Слов'янському напрямку. Окупанти здійснили артилерійські обстріли в районах населених пунктів Вірнопілля, Дібрівне та Довгеньке. У Белгородській області противник розгорнув пускові установки оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». Крім того, ворог нарощує систему матеріально-технічного забезпечення та ремонтних баз. На Донецькому напрямку окупанти намагаються прорвати оборону наших військ та вийти на адміністративні кордони Луганської області. Ворог здійснив авіаційні удари по цивільній інфраструктурі в районах населених пунктів Врубівка та Бахмут. На Лиманському напрямку активних бойових дій противник не вів. Здійснив обстріли об'єктів інфраструктури в районі населених пунктів Лиман, Озерне, Закітне, Діброва та Серебрянка. На Северодонецькому напрямку із застосуванням мінометів та ствольної артилерії ворог обстрілює позиції сил оборони вздовж цієї лінії зіткнення, зосередив зусилля у напрямку населених пунктів Северодонецьк та Лисичанськ. Противник вів наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Осколонів та Смолянінове. Наступ відбито, ворог зазнав втрат та був вимушений відійти на старі позиції. На Бахмутському напрямку за підтримки артилерії противник намагався покращити тактичне положення в районах населених пунктів Трипілля, Липова і Василівка. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку російські окупанти зазнали втрат в районі населеного пункту Красногорівка. На Курахівському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Мар'їнки, успіху не мав. Обстрілював Новомихайлівку та Володимирівку. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Микільське та Катеринівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник намагався закріпитись на займаних рубежах, обстрілював позиції сил оборони та цивільну інфраструктуру. На Південнобузькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив, зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів, веденні розвідки та заходах з інженерного обладнання позицій. Здійснював обстріли позицій сил оборони із застосуванням мінометів та ствольної артилерії, нарощує систему протиповітряної оборони. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 9 атак ворога, знищено 5 танків, 4 артилерійські системи, 10 одиниць бойової броньованої техніки та 2 автомобіля противника. Підрозділи протиповітряної оборони уразили один БПЛА «Орлан-10». Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил збили 2 крилаті ракети, а ударна авіація знищила 12 одиниць військової техніки ворога. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо!